вас було відчинено. Сіба є. Я принесла вашу валізку. Візьміть вашого там. Прем'єра, яку ставлять в Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького, «Оскар» або «Скажена авантюра» – комедія положень французького драматурга Клода Маньє. Сюжет закручений довкола плутанини із двома валізами, розповідає головний режисер театру Дмитро Гусаков. А ключова ідея п'єси для глядача – досягти щастя поза будь-яким сумнівом. Виконавиця однієї із ролей Наталія Цимбаліста розповідає, її героїня Колет – бачить своє щастя у досягненні свободи. Вона така по своїй суті авантюристка. Вигадала, що їй, щоб стати вільною, потрібно вийти заміж. А вже шляхи досягнення цього заміжжя, спочатку, звісно, це хотілося, щоб це було кохання, але так як це не складається, то вони придумують інші шляхи, маніпуляції для досягнення цієї мети. Персонаж Крістіан Мартен, якого грає Василь Шпунт, так само шукає щастя, яким він його бачить. Працює діловодом, але хоче стати комерційним директором. На цьому закручений сюжет, особисто мого персонажу. Він такий трішки хитрий персонаж, який будь-яким методом хоче досягти своєї мети. Героїня Катерини Власенко – Жаклін. Закохана друкарка. Я думаю, взагалі сюжет закручений на рахунок того, що вона трішки набрехала своєму возлюбленому, тому що ми всі на початку стосунків хочемо здаватися кращими, ніж ми є. Саме цю французьку п'єсу обрали для закриття театрального сезону, аби дати можливість глядачеві розслабитись та відволіктись, розповідає головний режисер театру Дмитро Гусаков. Французи – це завжди якась легкість, це завжди якесь безпосереднє, це завжди щось таке і цікаве, і легке, і еротичне, і пов'язано однозначно з чоловіком і жінкою, з певною еротизмом, любов'ю. Тобто всі ці такі компоненти, які, як нам здається, зараз важливі людям для того, щоб просто відпочити. Всі персонажі, вони хочуть бути щасливими, намагаються досягти свого якогось щастя, і в них це не виходить. Однак ми бачимо, що в кінці життя розставляє все по своїх місцях. Каже, комедію «Положень» саме на великій сцені гратимуть вперше з 2018 року. Прем'єра комедії «Оскар» або «Скажена авантюра», що відбудеться 30 червня, закриває 93-й театральний сезон. Наступний театральний рік розпочнеться 15 серпня. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.